Вже майже півтора року Росія намагається позбавити Україну підтримки з боку західних союзників. В очікуванні контрнаступу ЗСУ кремлівська пропаганда розганяється до раніше небачених масштабів. Замовні статті в авторитетних міжнародних виданнях. Україні бракує досвідчених військових та зброї через великі втрати. Невеликі тріщини, військова єдність США та України повільно розвалюється. Проплачені ефіри на центральних телеканалах. Чому ми маємо ненавидіти Путіна? Я бачив, як українці мінометами обстрілюють мирних жителів. Зеленський відвідав Єлисейський палац зі своїм шапіто. Про російські заяви завербованих політиків. Москва робить все, аби заблокувати будь-яку оборону та гуманітарну допомогу для українців. Вони всі грають на імперську Росію, на ті цілі, які вона преслідує тим чи іншим способом. Дуже часто вони тепер вже роблять на наших національних язиках. Це просто таке традиційне заігрування з таким, значить, спросом із прошлого. І на це грає, от і створюються такі новини. Вони зовсім не потрібні, вони працюють проти нас. Антиукраїнські наративи Кремля, що ширяться Європою, миттєво підхоплюють федеральні російські ЗМІ та Z-канали «Стотисячники». Вустами пропагандистів та зрадників України, серед яких Анатолій Шарій, РФ намагається створити паралельну реальність, де путінська армія – друга у світі, а Києвом керує так званий нацистський режим. Особливі плани Москва має на країни Балтії. Департамент розслідувань ЛРТ отримав секретні кремлівські документи, які розкривають амбітні плани Росії вплинути на Литву, Латвію та Естонію. План Кремля покликаний переконати бізнесменів у перспективності російського ринку. Але найбільше місця та уваги Росія приділяє діям, які мають послабити вплив НАТО в країнах Балтії. Росія потеряла Балтійські країни як свій, скажімо так, як свій ринок, да, інформаційний ринок, но она все-таки присутствует, потому что находит возможности через Facebook или другие, значит, платформы выходить с определенными новостями. Эстонии самой труднее сделать альтернативу, хорошую, креативную альтернативу вещания по сравнению с Россией, потому что надо признать, что они вкладывали большие деньги, и продукт был неплохим. Під прицілом російських інформаційних атак не лише українські оборонні відомства та перші особи держави, а й приватні європейські благодійні фонди та їх представники в Україні. Масштабну дискредитаційну кампанію Кремль веде, зокрема, проти найбільшої та найвідомішої в Естонії благодійної організації «Слава Україні» та її партнерів, серед яких Український благодійний фонд «Все для перемоги». Сьогодні є багато публікацій, вже оприлюднені багато виявлено документів, де конкретно Росія направляє на Балтійські країни, також на Німеччину, на Турцію інформаційну війну, щоб дискредитувати власне дані фонди, щоб вони зменшили свою допомогу Збройним силам України, зупинити або обмежити діяльність великих фондів українських, які сьогодні також возять цю допомогу, передають від європейських і іноземних партнерів безпосередньо до бригад, батальйонів ЗСУ і, ну, і інших наших спецпідрозділів. Фонд створили на початку Великої війни в Україні. Його зусиллями вже придбали і передали у зону бойових дій понад 340 автомобілів, більш ніж 350 дронів, півсотні тепловізорів та вдвічі більше глушників. Завдяки роботі фонду захисники та захисниці отримали форму на суму близько 800 тисяч євро, а українцям, що постраждали внаслідок російської агресії, доставили на деокуповані території сотню електрогенераторів, понад 20 тисяч наборів продуктів, засобів гігієни та речей першої необхідності. Наша задача, вона зрозуміла і проста – забезпечувати військових, допомагати цивільним і в міру наших скромних можливостей показувати реальними справами, як треба любити країну. Насправді в нас багато партнерів там зі світовим ім'ями, але все для перемоги, коли приїжджав Геннадій Васьків і Марія Лехме, слухайте, вони показали дуже серйозний результат. Уявіть собі тільки, ми разом 1500 продуктових наборів в Нікопольському районі роздали. І це дуже показова історія. І вони, я знаю, їхали далі в інші міста по лінії фронту.
Батальйон «Карпатська Січ», механізована бригада «Холодний Яр», 127-ма окрема бригада сил ТРО. Далеко не весь список підрозділів, яких неодноразово підтримував фонд «Все для перемоги». Дуже багато привезли амуніції, як одягу. Також були такі потрібні нам квадрокоптери, як «Мавіки» треті, були ліхтарики налобні тактичні, були мультитули. Тобто багато такого спорядження, яке є дуже потрібне на передових позиціях. В той час, коли ми дуже потребували цієї підтримки, саме фонд «Слава Україні» Йохан Марії, «Все для перемоги» Геннадія Васьківа, вони так перейнялися нашим спілкуванням, перейнялися тим, що ми справді робимо велику роботу і всесильно почали нам допомагати. Від ліхтариків та амуніції до дронів і автівок захисники отримали від волонтерів все необхідне, аби якомога швидше звільнити Україну від російських загарбників. В самому початку війни, якщо б не було допомоги волонтерам, ну давайте скажемо, було б гораздо хуже. Ми відправляли запроси на транспорт, ми відправляли запроси на медицину, ми відправляли запроси на дрони і фонд нам потім допомагав. Прошлым летом мы получили первый пикап, и этот пикап разбитый, 10 раз починений, 10 раз простреляний, он їздить до сих пор. Кожне поповнення у вигляді зброї чи техніки на фронті – ще один крок на шляху до перемоги. Саме тому країна-агресорка намагається дискредитувати діяльність українських волонтерів та міжнародних благодійних фондів. Низка російських видань взялася очорняти не лише саму громадську організацію «Слава Україні», а й його очільницю – естонську політичну діячку Йоганну Марію Лехтме. Збирала гроші з довірливих естонців, начебто для української армії, а насправді під виглядом збору коштів просто забирали усі пожертви собі в кишеню. Пропагандисти розганяють фейки про надуману недобросовісність колишньої членкині Рійгікогу та відверто маніпулюють фактами, прагнучи довести, що проукраїнська політикиня і партнери її фонду в Україні нібито аферисти. На протязі всієї війни Йоханна Марія Лехтме, вона дуже багато часу проводила з нами на лінії фронту безпосередньо, відвідуючи різні батальйони, бригади, передаючи безпосередньо сама в руки ці всі речі. Це все задокументовано, це все є на це фотопідтвердження, відеоматеріали і багато документів, акти прямої передачі і все інше. Немає претензій до роботи української благодійної організації сама Марія Лехтме. Звинувачення з боку росіян вона назвала дезінформаційною атакою. І аби підтримати прозорість ініційованого громадською діячкою аудиту, залишила посади у фонді та парламенті Естонії. Це моє особисте рішення. Як депутатка Рійгікогу, я б продовжувала залишатися під пильною увагою громадськості, щоб могло б завадити встановити істину або провести справедливе розслідування. Я також хочу запобігти проблемам, які можуть виникнути для партії під неприпустимим тиском громадськості. За медійною атакою проти благодійної організації «Слава Україні» стоїть політсила консервативної народної партії, вважають естонські експерти. Її на виборах у парламент Естонії 2019 року активно просували структури власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина, що нині бере участь у боях проти України. Эта партия, я бы сказал бы, откровенно пророссийская. Информационная составляющая деятельности человека Вагнер очень и очень активная. Они, наверное, имеют экспертов и тех, которые продавливают свою продукцию, имеют свои инструменты. Или консультировали, или давали какие-то, знаете, подсказки или там экспертные какие-то выводы давали и так далее. Правопопулістка ЕКРЕ, яка цьогоріч отримала у Рігі кого 19 місць, хоче перевиборів, аби відновити свої позиції і продовжувати перешкоджати допомозі Талі на Україні. Партія рішуче виступає проти прийняття українських біженців, а до початку Великої війни взагалі відверто заявляла про начебто небезпеку з боку українців, які відвідують Естонію. Допомога Україні не означає, що потрібно наповнювати Естонію іммігрантами. Естонії не потрібно приймати сотні тисяч і більше людей. По-друге, допомога має бути по кишені. Наша влада залишила Естонію без важкого озброєння. Протягом року ми віддали 3/4 нашої артилерії. Лідер консервативної народної партії поширює заснований на брехні наклеп. Силам оборони Естонії доводиться постійно спростовувати його хибні твердження, заявив командувач Мартін Херем. А прем'єр-міністерка Кая Калас звинуватила ЕКРЕ у просуванні тез Кремля.
Такі заяви шкідливі не лише для України, але й також для власної безпеки Естонії. Адже якщо Україна програє, це лише додасть додаткового імпульсу агресивним амбіціям Росії. Рука Москви у парламентських виборах 2019-го, правий популізм естонських євроскептиків, пропагандистське повстання проти іноземних фондів-партнерів України. Росія робить усе, аби залишити українців без підтримки естонців, а країни Балтії перетворити на оплот рашизму всередині Європи. Втім, представники фонду «Все для перемоги» запевняють, що і надалі працюватимуть попри тиск з боку провокаторів. Ще чимало слід зробити до української перемоги.